Друга світова – одна з найбільших трагедій людства. У ній взяли участь 80% усіх країн. За різними даними, втрати військових та цивільного населення становлять від 50 до 75 мільйонів людей. З них від 8 до 10 мільйонів – українців. Це майже чверть від усього тогочасного населення України. У Дніпрі до меморіалу загиблим воїнам поклали квіти очільники міста, області, силових структур. У парку ж пам'яті та примирення збирається духовенство та активісти. Слава Україні! Героям! Слава нації! Кажуть, зустрічаються на цьому місці вже 10 років поспіль, 8 травня. Адже саме у цей день набрав чинності акт капітуляції гітлерівської Німеччини. На противагу росіянам, які святкують криваву бійню, ми кажемо «ніколи знову». Закінчення війни треба не празнувати, да? І можемо повторити, а треба згадувати. Згадувати тих, які загинули в цій війні. Ми можемо зараз навіть і побачити, як насправді діди воювали, що закидали трупами, закидали пів Європи, трупами наших дідів і прадідів. Василь Тероборонівець прийшов віддати шану загиблим воїнам Другої світової, бо через неї дуже постраждала його родина. Бабця загинула в 44-му році, 20 квітня, при бомбардуванні селища радянськими штурмовиками. Тато мій цей був 3 роки в Німеччині на примусових роботах, був поранений при облозі Кенігсберга. Так званий День Побєди ж, який росіяни так абсурдно святкують 9 травня, твердять активісти, це вдала російська політтехнічна акція, що допомагає РФ підтримувати імперські настрої як всередині країни, так і поза її межами. Пропаганда до чого вела? Що українці – це якби ті ж самі русські. І ми якби всі вместе, браття, воювали проти проклятих фашистів. А ми кажемо про те, що ми не русські. Ми з усім цивілізованим світом відзначаємо і вшановуємо жертв загиблих і примирюємося з тими, хто покаявся в злочинах проти України і українців. Найцинічніше, що ті, хто так гучно кричать про перемогу над фашизмом, створили свій рашизм. Як тоді зло рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить. Як тоді вбивало наших людей, так і зараз це робить. Хоч зараз інший агресор, але та сама мета – поневолення або знищення. Сьогодні президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, що пропонує встановити 8 травня – Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Також 9-го замість Дня перемоги Україна відзначатиме День Європи. Так наша країна віддячить за 9-річну підтримку країнам ЄС у боротьбі за свободу та суверенітет України і переосмислить нав'язану Росією версію Другої світової. Ми будемо пам'ятати кожну державу і кожен народ, які стали в боротьбі за свободу разом з нами. Ми ніколи не скажемо, що перемога могла би відбутись без когось із них. Це буде спільний успіх, але я впевнений, що світ називатиме цей день однаково – День перемоги України. Президент вже підписав один закон і подав до Верховної Ради інший. 8 травня буде вихідним, неробочим днем, 9 – святковим, але робочим. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.